Німецька компанія Rheinmetall оголосила, що 10 квітня з Австралією був укладений контракт на виробництво 123 бронемашин «Баксер», з яких понад 100 будуть експортовані до Німеччини. Керуючий директор компанії Натан Пойнер підкреслює, що це стане найбільшим військовим експортом Австралії до Німеччини. Загальна поставка машин запланована на початок 2025 року, а перший екземпляр, виготовлений в Австралії, має бути доставлений у 2026 році. Німецькі «Баксер» будуть збиратися в Центрі передових досліджень військової техніки «Rheinmetall», який розташований в Австралії, де працюють понад 650 кваліфікованих співробітників. Бронемашина «Баксер» оснащена двомісною баштою «Ленс» з 30-мм автоматичною гарматою «Rheinmetall» МК-30-2 IBM. Представники компанії «Rheinmetall» відзначають, що ця машина забезпечує підвищену безпеку, захищеність та захист військ, поєднуючи високий рівень вогневої міці та мобільність для різноманітних операцій, від миротворчих до високоінтенсивних бойових дій. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео.